Чому ти хочеш піднятися на Еверест? Тому що воно там. Це знаменита відповідь британського альпініста Джорджа Мелорі, який тричі підіймався на Еверест. Так і українські яхтсмени виходять на своїх яхтах в море, аби вітрилити над горизонтом. Мов птахи розрізати повітря крилами вітрил, а море – плавцями. І все тому, що воно там. Хтось хоче оминути бой, хтось перетинає океани, хтось бере участь у перегонах. Все одно мета спільна – підіймати вітрила. Вітрильний спорт або яхтинг – це не просто хобі, це спосіб життя. Ці три команди з усіх куточків нашої країни змагалися за звання чемпіонів України в водах Одеської акваторії. Боротьба за першість захоплювала подих. Спортсмени протягом 3 днів змагалися долаючи дистанцію в майже 2 морські милі з видом на одеські пляжі та морський порт. Брали участь у перегонах призери міжнародних змагань з цього виду спорту, а також початківці, які тільки розпочали свій шлях в яхтингу. Директор Чорноморського яхт-клубу розповідає, в цьому і полягає унікальність вітрильного спорту. Дебютанти мають змогу виходити під одним вітрилом з титулованими спортсменами. Ось ми тільки що спілкувалися з жінкою, яка займається цим видом спорту півроку. Як за півроку можна підготуватися настільки, щоб вже брати участь у чемпіонаті України? Смотрите, чим хороший парусний спорт, він зачастую дозволяє гонятися починаючим яхтсменам з самими іменитими яхтсменами на одній дистанції. Тобто, я не знаю, если какой-то другой там вид спорта, футбол или что, чтобы дворовая команда с чемпионами мира по футболу играла, ну, нереально. А здесь же вы на одной дистанции, да, понятно, что у тех, кто только начал заниматься, ну, немного шансов. Но, тем не менее, они растут, и иногда они составляют какую-то конкуренцию, трепет нервы. Но тот азарт, те переживания, они присущи и новичкам, и поэтому для них победа, в общем-то, не занять призовое место, а пройти дистанцию, не сильно остать от лидеров, быть где-то рядом, это уже победа, которой они радуются. Змагання з вітрильного спорту проводяться на швидкість, хто перший з яхт пройде встановлену дистанцію. При цьому спортсмени стартують не з місця, вони можуть маневрувати, якщо хочуть, але до моменту старту вони не повинні перетинати лінію між 2 стартовими боями. Після сигналу «Старт відкрито» яхти можуть перетинати стартову лінію та рухатися по встановленій дистанції до фінішу. 1 з тих, де людина не тільки змагається з іншими яхтсменами в майстерності, але й стикається віч-навіч із силами природи. Присвятити своє життя яхтингу можуть тільки дуже цілеспрямовані та сильні особистості. Крім повсякденних фізичних навантажень та тренувань, необхідно вміти організовувати свій побут, знаходити спільну мову з членами команди та мати досить високий рівень знань для морських пересувань. Скільки років ви вже займаєтесь вітрильним спортом та чому взагалі вирішили доєднатися до спілки яхтсменів? Я занимаюсь уже 4 года, именно участвую в гонках и гоняюсь с экипажем. Решила заниматься, потому что, во-первых, занимается мой отец этим, и, во-вторых, ну, я здесь находилась постоянно, и пришел момент, когда мне тоже захотелось в этом участвовать. То есть это такая династия спорта, ну, в вашей родине? Можно так сказать, да. А все ж таки, вы сказали, что 4 года вы самые... Берете участь у перегонах, чому вирішили, що треба вже займатися на професійному рівні? Виходити, перемагати в чемпіонатах навіть сьогодні? Ну, это интересно, это адреналин, это немножечко другое, чем просто кататься, потому что в какой-то момент хочется чего-то большего, чем просто выходить на яхте, хочется движения, соревнования очень всегда эмоциональные, в команде очень эмоционально мы общаемся во время соревнований, потому что хочется действительно каких-то результатов, но для этого нужно тренироваться, прикладывать усилия. То есть это про... Наверное, победу над собой и командный дух. Для вас яхта – это что? Ну, это в первую очередь люди.
потому что в яхтинге вообще чудесные люди, прекрасные. И это работа в команде, это открытие своих каких-то внутренних качеств. Ну, это огромный ресурс, который вдохновляет. Що стосується фінансової сторони, то тут все не так страшно. Багато хто вважає, що яхтинг – спорт для обраних, або, як дехто жартує, діра на поверхні води, куди потрібно постійно кидати гроші. Ні, єдині витрати – екіпірування та заняття в школі. Хочеться спростити той міф, стереотип, що яхтинг – це тільки для заможніх родин. Отож, розкажіть, скільки ви витрачаєте на цей вид спорту, чи насправді це так дорого, як всі представляють? Как раз, да, мы тоже всеми силами стараемся этот миф развеять, что яхтинг – это что-то недоступное, что-то для каких-то там людей, которые очень много зарабатывают. Вот как мы гоняемся в экипаже, в принципе, это обходится нам порядка там 3000 гривен в месяц. И я не считаю, что это одна тренировка сопоставима с тренировкой в тренажерном зале по цене. То есть это не что-то недоступное. Так же самое, как и путешествия на яхте, вполне по цене сопоставимы с путешествиями там, в отеле, с отдыхом в отеле. Если участие там, в регатах, это да, дороже, потому что это за границей. Ну, это как любой отдых за границей, он дорогой. Ну, тобто, цей вид спорту доступный? Доступный, абсолютно. А еще здесь не укачивает. Потому что многие боятся, я знаю, что будет укачивать и не справиться. Но на самом деле можно приходить с любым уровнем физической подготовки, знаний, опыта. Здесь всему научат, потому что прекрасные люди и дружелюбная команда. Поэтому все хорошо. Сьогодні Чорноморський яхт-клуб залишається єдиним місцем на Чорному морі, де яхтсмени мають змогу якісно готуватися до Олімпійських ігор, адже є вихід у відкрите море. Проте, на жаль, Україна вже давно не є центром вітрильного спорту. На межі століть українська збірна займала призові місця на Олімпіадах. Проте директор Чорноморського яхт-клубу впевнений, маленькими кроками таку ситуацію виправити можна. Як зараз розвивається вітрильний спорт на нашій Одещині? Ну, я считаю, что достаточно активно последние годы, последние 5-6 лет, хотя, в общем-то, вся эта активность началась еще и, наверное, с 2000-х годов. И очень много регат проводится в нашем клубе, в Чудомовском клубе. У нас практически каждый месяц проходит по 2-3 регаты разных. И очень активно и дети тренируются, две детские школы у нас есть, и взрослые тренируются. И вот этот класс Плоту-25, чемпионат Украины, который проходит, и будет чемпионат Европы, он тоже собирает уже достаточно много людей. И что интересно, он позволяет многим взрослым людям, которые никогда не ходили, не занимались, погрузиться, окунуться в мир парусного спорта.